І розпочинаємо ми наш випуск з надзвичайної події. Кривавий теракт в окупованій Керчі забрав життя 18 людей, понад півсотні поранених. Вибухи та стрілянини сьогодні по обіді пролунали у місцевому політехнічному коледжі. Як повідомляє окупаційна влада, більшість загиблих – студенти коледжу. У всіх, кого доправили в лікарні, мінно-вибухові поранення. З тіл виймають численні дрібні металеві предмети. До міста стягнули військових, на півострові запровадили режим надзвичайної ситуації та оголосили триденну жалобу. Як усе відбувалося? Далі докладно. Повідомлення про вибух надійшло близько 12-ї дня. За свідченнями очевидців, епіцентром була їдальня. Взрыв был в столовой, пострадало много людей. Молодняк, то, что был в столовой. Я услышал, прибежал. И что вы увидели? Людей без ног, без рук. На місце виїхали 5 бригад медиків. Втім, постраждалих виявилось так багато, що бракувало ношей. Людей переносили на дверях. Замало було й швидких. Доправляли поранених до лікарень усім можливим транспортом. На допомогу привезли студентів-медиків. Сидеть можешь? Сидя сможешь доехать? Легче будет уехать. Можешь уехать сидя? Спочатку повідомляли, що можлива причина – вибух газу. Втім, пізніше стало звучати слово «теракт». Студенти та працівники коледжу повідомляли про людей зі зброєю. Было или ружье, или что-то такое, потому что он дробью стрелял. Он был один. Я находился в это время в кабинете, я спал, проснулся от этого взрыва. Мы спрятались в каморке у куратора. Куратор пришла, закрыла дверь, и ее застрелили. Мы сидели, ждали полицию. Ворвались, и ровно через 5 или 10 минут после моего отъезда кто-то ворвался, взорвали все повылетали все стекла, взорвали холл, бегали потом, бросали какие-то взрывные пакеты, потом с автоматами бегали, я не знаю с чем. По второму этажу открывали кабинеты и убивали всех, кого могли. В Керч санавіацію вирушили анестезіологи та реаніматологи з Симферополя. Також на місце події прибули так званий голова Ради міністрів Криму Сергій Аксьонов та міністр охорони здоров'я Росії. В Керчі зачинили всі учбові заклади. До міста стягують військових. В антитерористичному комітеті Росії заявили, що у коледжі вибухнув невстановлений вибуховий пристрій. Анна Ісайкіна, Заман, АТР.